Сьогодні ми можемо швидко, оперативно реагувати на всі повідомлення злочини, які відбуваються на території обслуговування. Так розповідає начальник головного управління Нацполіції області Руслан Герасимчук про пілотний проєкт «Поліцейський офіцер громади», який розпочали у минулому році. Начальник сектору взаємодії з громадами Кам'янець-Подільського районного відділу поліції Оксана Козловська каже. Сьогодні отримали третій автомобіль. Два автомобілі ми отримали рік тому. Мої колеги, які зі мною працюють на Гуменецькій територіальній громаді. У межах проєкту «Поліцейський офіцер громади» передбачало отримання транспортного засобу кожному працівнику. Відсьогодні у Дунаєвецькій міській територіальній громаді є два автомобіля, розповідає Олександр Бражняк. Минулому році, коли отримали транспортні засоби, на всіх не вистачило, і на місто ми отримали один транспортний засіб на двох офіцерів громади. Ну, на протязі року справлялися, звичайно, але інколи виникали ситуації, коли потрібно одночасно відреагувати одразу на два звернення. Тобто я з представниками соціальної служби приїхав на звернення сім'ї, яка в нас перебуває на обліку, щоб їм допомогти. І в цей момент на лінію 102 надійшло повідомлення, що на території обслуговування здійснилась крадіжка. Ну, і тут така от виникла незручна ситуація, що потрібно було одночасно двом офіцерам в двох місцях. Олександр Бражняк додає, окрім автомобіля, отримали ще помпову рушницю. Це рушниця «Хацан Ескорт», вона спорядження гумовими набоями несмертельної дії. Ну, скоріш за все, на мою думку, це такий більш психологічний характер, впливати на потенційного правопорушника, щоб він, бачачи таке озброєння, таку екіпіровку працівника поліції, 100 разів подумав, чи потрібно йому здійснити якусь провокацію, чи чинити якийсь активний опір. На Хмельниччині працює 58 поліцейських офіцерів громади. В минулому році у межах проєкту 44 офіцера отримали автівки. Цьогоріч вручили решту, каже заступник начальника ГУНП у Хмельницькій області Валентин Білянський. Сьогодні ще 14 автомобілів отримали саме поліцейські офіцери громади. Всі 58 поліцейських офіцерів громади на сьогоднішній день, сьогоднішнього дня, вже забезпечені автомобілями. Крім автівок, ми вручили помпові рушниці «Хацан». Ми бачили з вами лише частину, а решта також поліцейським офіцерам громади передано в підрозділи, де вони також отримують відповідні рушниці і вже з сьогоднішнього дня почнуть нести службу. Крім табельної вогнепальної зброї, крім пістолета, в них буде також ця помпова рушниця. За словами Валентина Білянського, також вручили ключі від 10 автівок для служби підрозділів головного управління області. Крім цього, з Національної поліції наданий автомобіль для перевезення затриманих місткістю 9 місць. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.